Вітаю на телеканалі «Віка» спецвипуск програми «Контакт». Ми працюємо наживо. Упродовж дня повідомляємо достовірно та оперативно про події в Україні загалом та у Черкасах і на Черкащині, зокрема. Отож, моніторимо інформаційний простір. Почну з інформації, яка є зараз на сайті «Еспресо ТВ». Українські прикордонники виставили блокпости на кордоні із Кримом. В Херсонській та Запорізькій областях сформовано прикордонні блокпости. Сформували їх там і вдячні областям за допомогу, звернулися до уряду щодо сприяння в Донецькій області, бо маємо плани передислокувати кораблі прикордонної служби з Бердянську до Маріуполя, де окремий дивізіон. Просимо також надати допомогу з облаштуванням в Одесі, куди також переведені наші кораблі, заявляє перший заступник голови Державної прикордонної служби України, директор департаменту охорони державного кордону генерал-полковник Павло Шишолін. І ще одна цікава інформаційна замітка на «Еспресо ТВ». Має назву вона таку: начальник військового підрозділу на території Криму зізнався, що він росіянин. Тут є ще й невеличке відео. Спочатку я його прокоментую, а відразу по тому проглянемо. В мережі з'явилося відео, на якому людина у військовій формі в Криму зізнається, що він російський військовий. Відповідне відео опублікував «Укрстрім ТВ». Начальник військового підрозділу зізнається, що він з Росії. На питання журналіста, чи українець, він військово відповідає: «Ми росіяні». Отже, прошу, дивимося відео. Почему? Потому нельзя. Ну как нельзя? Ну, военная форма без опознавательных знаков. Без опознавательных знаков. Ну, у да. нас нет опознавательных знаков. Ну, какая военная форма у нас? Ну, не знаю, какая-то красивая. Ну да, новая. Новая. А какой армии она принадлежит? Каким вооруженным силам? Ну, вы не догадываетесь? Нет, абсолютно. Все. Мое дело не догадываться, мое дело выяснять факты. А наше дело не говорить ничего. Понятно? Почему? Не отвечать на ваши вопросы. А у кого тогда можно уточнить, что за вооруженные люди находятся на территории? На какой территории? А вы представьтесь, вы кто вообще? Я представитель прессы. Какой? Укрстрим. То есть местная? Украинская? Да. Понятно. А вы не местные? Местные. Вы украинцы? Мы? Да. Мы россияне. Тогда объясните, пожалуйста, что здесь вооруженные силы России делают на территории Украины, если вы начальник данного подразделения? Ведем охранение. Какое? Чтоб не было террористических актов. Есть информация о том, что будут? Какая? Ну, не знаю. Я не могу ответить на ваши вопросы. А информация откуда? Вас же кто-то информирует? Зачем вы так снимаете? Уберите камеру. Да подождите, не надо ее трогать. Это общественное я место, хочу давайте снимать. Без... Нам сейчас мы разговаривали с кем? Сказать, портом, а здесь, на этой территории, мы имеем право вести съемку. Поэтому, пожалуйста, вот объясните, почему ваши бойцы... Військові, яких зняли кореспонденти «Укрстрім ТВ», не відмовляються від того, що вони росіяни, навіть визнають це. І далі ми можемо ще подивитися, що саме про це думають кримчани. І ще раз хочу сказати, що на питання, що роблять Озброєні сили Росії на території України, військові, які є на відео, відповідають, що вони ведуть охорону, аби не було терористичних актів на території Криму. Ну і зараз вже готове відео, тож прошу. А якщо б їх не було, вони були б тут. Що ви смієтесь? Откуда у вас така інформація? А тому що я тут прожив, знаю вже. Они здесь были вообще хоть вот раз если, за вашу если, жизнь? Они здесь появлялись? Если бы их не было, они были бы здесь. Так, а здесь их не было вот на протяжении вашей жизни, они только появились. Бандеры вот, за это вот время, если за бы их не жизнь, было, вот этих, вот этих солдат, они были бы здесь. На основании чего вы так думаете? Потому что немцы, фашисты. Понимаете? Ведь вы, не, вы видать, не знаете, кто такие немцы и фашисты. Знаем, что они там делали, творили, там что они. Ну откуда вы знаете? Ну войну я знаю, потому что знаю, что они что-то творили войну. Вы же не знаете, что они там делали? Кто они? Немцы, фашисты, западенщины. Знаю. УПА вот эти вот. Вот этот Ярош со своей, вы со своей шайбой. Вы знаете, кто такой Бендер? Знаю. Кто? Западенщины, что они... Ну кто, как его зовут хотя бы? Да нахер вам мне надо? Ну а вы вообще представляете вот себе, Ярош, кто это такой? Нет, кто подождите, такой? О Бендере. Кто он такой Ярош, вы знаете?
Вы объясните, пожалуйста, что мне сейчас, вы говорите бандеровцы. Кто такие бандеровцы? Кто такой Бандера изначально, вы знаете? Это западоянщины, немцы, фашисты. Вот что я знаю. Другого ничего не известно, больше да? Больше ничего нет. Если бы не было этих ребят, они были бы здесь. Ясно. Спасибо вам за охрану, товарищи. Непонятно, правда? Отже, зрозуміло, що інформаційна війна дійшла вже до того, що і справді, на жаль, кримчани думають, що на них можуть у будь-який момент напасти фашисти, бандери і так далі. Ну і тепер переходимо до огляду преси друкованої, преси черкаської. Можна буде зараз дізнатися із моїх вуст про те, про що саме пишуть черкаські газети цього тижня і черкаські журналісти. Отже, Черкаський край цього тижня випустив навіть спецвипуск. Заголовки такі: до мирного врегулювання конфлікту закликають мітингувальники та депутати обласної ради. Є тут фото промовисті. І думки справді відомих політичних оглядачів, відомих політиків, серед них Арсеній Яценюк. Він вважає, що конфлікт повинен бути невідкладно вирішений усіма засобами і методами, але насамперед мирним шляхом. Тобто також закликає до миру, спокою, надії і аж у ніякому разі не до війни. Секретар РНБО Андрій Парубій оголошує про часткову мобілізацію військовозобов'язаних. За матеріалами інформаційних агенцій, він повідомляє, що в Україні буде проведено часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Це передбачено рішенням Ради нацбезпеки та оборони. І згідно із цим рішенням, Міноборони має провести навчальні збори з військовозобов'язаними. Армія проводиться у повну бойову готовність, як уточнив Парубій. Мова йде про часткову мобілізацію. Є також на шпальтах Черкаського краю спецвипуску думка Валентини Коваленко, новообраної голови обласної ради. Депутатам треба відкинути амбіції, об'єднатися і вистояти перед викликами. 2 березня відбулася позачергова сесія обласної ради, скликана з приводу подій, що були спровоковані російською стороною та їхніми прихильниками в Автономній Республіці Крим. Відкрила і вела її голова обласної ради Валентина Коваленко. Учасники екстреного пленарного засідання прийняли звернення до Верховної Ради та до ВО президента України, за яке проголосували 60 депутатів. На завершення сесії голова обласної ради Валентина Коваленко зазначила, що президент Росії Володимир Путін випробовує нас, а також світове співтовариство, наскільки ми консолідовані, згуртовані та сильні. Якщо він побачить, що ми підтримуємо наших співвітчизників у Криму, підтримуємо громадян в інших областях України, що нас підтримує світ, тоді він буде змушений відмовитися від своїх дій. Так вважає новообрана голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Ну і також є повідомлення про штаб національного супротиву, який створили на Черкащині, тоді ж таки 2 березня. Про це повідомив голова Черкаської обласної організації партії «Батьківщина» Анатолій Бондаренко. Він його ж і очолив. Координатором стала голова Черкаської облради Валентина Коваленко. До штабу увійшли керівники усіх силових підрозділів, депутати облради, а також керівники стратегічних підприємств. Штаб дислокуватиметься в обласній раді, діятиме цілодобово. Анатолій Васильович також запевняє, що всі підрозділи СБУ, міліції, народної самооборони, правого сектору та всіх народних дружин діють злагоджено. Революція у фейсбуках закінчилася, сьогодні військовий час. Так застерігає керівник штабу. Ну і щодо думки самих черкащан, тисячі з них засудили військову агресію. Велику консолідованість проявили черкащани під час свічі, яке проходило недільного дня 2 березня на Соборній площі Черкас. Вже на 12-ту годину, за різними даними, тут зібралося 5-6 тисяч черкащан. Вони тримали антипутінські плакати, виступали політики, а також всі бажаючі. Схожі інформаційні повідомлення ними рясніють і решта черкаських видань, зокрема «Вечірні Черкаси», «Жіноча газета», «Акцент», «Всеукраїнський еженедельник «Только ти», «Вечірні Черкаси», заголовна сторінка «Ворог біля воріт», патріотично налаштовані черкащани піднялися на захист України. На шпальтах промовисті світлини, які говорять про одне, що люди не хочуть війни.
Ось п'ята сторінка у рубриці «Вторгнення». Конфлікт спровокувала Росія. Черкаські депутати говорять, що кримчани не розуміють, чому братня країна поводиться як окупант. У Сакському центральному військовому клінічному санаторії імені Пирогова, де цілодобово перебуває одночасно 700-800 осіб, зараз до 100 відпочивальників. Про це повідомляє директор санаторію, депутат Черкаської міськради Олексій Арсенюк. Хоч жителі Криму намагаються жити звичайним життям, ситуація на півострові вкрай напружена. За словами кримчан, на вулицях запросто можна побачити автоматників. На запитання про те, як усе це оцінює місцеве населення, співрозмовник видання сказав, що воно розділене і про єдину думку на цю годину годі говорити. Одні кричать одне, другі – інше, але ніхто не хоче кровопролиття. У цьому вони і справді єдині. Жіноча газета також дотична до всіх цих думок. Навіть привітання із 8 березня глаголить «Жінки за мир, єдність і спокій в Україні». Черкащани масово просяться в армію. Якщо раніше військкомати шукали призовників, то тепер призовники самі йдуть до військкоматів. Одним із перших записався в добровольці 41-річний голова Черкаської обласної організації Комітету виборців України Максим Михлик. «Треба було бачити воєнкома, – говорить він. – У нього була постійна посмішка і очевидний когнітивний дисонанс. Люди, які багато років ховалися від нього, тепер самі записувалися і самі виявили і зрозуміли цю необхідність. У Черкасах до воєнкомів стоять і підлітки, і пенсіонери. Старших за 50 років у строєві частини не беруть. Армії потрібні бійці до 25 років – це піхота, зв'язківці, сапери та танкісти. Старших офіцерів включають у резерв та забезпечення роботи РВК. Серед охочих згадати молодість і повернутися в армію є навіть 73-річний черкащанин Віталій Карабут. У 60-х роках він ніс службу у Ташкенті та був армійським кухарем. Ну і на сам кінець цього випуску ще, мабуть, зачитаю коротесеньке повідомлення, яке є у всеукраїнському еженедельнику «Только ти». Відомі люди і зірки говорять про те, що відбувається нині у Криму. Це відбувається навіть за океаном. Так, на цьогорічній церемонії «Оскара» один із володарів «Оскара» за роль другого плану – Джаред Лето, він також музикант, у своєму переможному короткому спічі також згадав про Україну. Він сказав, що всім, хто дивиться трансляцію в Україні, я хочу сказати, що ми вас підтримуємо, ви боретеся за те, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ви могли жити тим життям, на яке ви заслуговуєте. Отже, світова спільнота публічних, талановитих людей також із Україною сьогодні. На цю годину у мене все. Більше оперативної інформації дивіться вже за 2 години о 15:00. В нашій студії з'явиться гість. Це депутат міської ради від партії вільних демократів Олег Ліходькін. О 17:00 годині випуск також відбудеться. Також будуть нові цікаві гості у цій студії. Залишайтеся із нами.